Без копійки в гаманці. П'ятьом працівникам комунальної газети «Вінницький район» вже кілька місяців не дають зарплату. Тож 75-й номер тижневика редакція не випустила. Її борг перед друкарнею склав 15 тисяч гривень. Нині газетники не знають, де взяти гроші на прожиття. Боргів у кожного вистачає. У нас вже третій місяць пішов без зарплати. Тепер газета перестала виходити. Чим винні передплатники, я теж не знаю. Мені сьогодні вже дзвонили. Чому ми не отримали газету? Як мінімум на півроку передплата, значить, близько, ну, приблизно 900 примірників на сьогодні є, тому що нам завалили і передплату у зв'язку з тим, що дві газети почали в цьому полі працювати, було 1500. Живемо тоскливо, як говориться, да? Тобто зарплати ми не отримали два місяці, вже, це вже третій пішов. От, так що, в принципі, на сьомій квартирі це дуже важко. А районна рада не знаю, чим думає, і взагалі щось розказує, якісь анекдоти про те, що я, вроді би, як прийшов на роботу, мене взяли на роботу на якусь зарплату, на якийсь оклад, не в приватну контору, і я собі маю якось заробити на зарплату. Це як? Це де це так? Тобто це, на мій взгляд, нонсенс. Проблеми у колектива почались після того, як пішов головний редактор, а рада Вінницького району стала співзасновником іще одного друкованого ЗМІ – газети «Подільська зоря». У нас були ще гроші за висвітлення інформації, сільські ради давали, районна адміністрація, районна рада. Ну і було трохи реклами, поки був тираж. У зв'язку з тим, що почалися плітки про те, що нас закривають, ну і, звісно, почав рівень реклами впав, а потім вже і фінансування припинилося. Отримати зароблені кремні людям наймовірніше не вдасться аж до середини травня, поки депутати районної ради не зберуться на сесію. На ній мають розглянути питання виділення грошей газеті на погашення боргів по зарплаті та інших витрат комунального ЗМІ. Нині необхідно близько 25 тисяч гривень. Про це знімальній групі Евересту розповів заступник голови Вінницької райради Василь Ковальчук, але обличчям до камери так і не повернувся. До сьогоднішнього дня при існуванні газети вже другий рік Вінницького району керівництво газети не затвердило фінансовий план. Тобто вони не винесли на районну раду цього питання. І таким чином на сьогоднішню хвилину ні одної копійки просто дати на Вінницький район їм кошти цього неможливо. Окрім фінансових проблем газети, депутати планують затвердити рішення про об'єднання редакцій «Подільської зорі» та Вінницького району. Василь Ковальчук каже, в новому ЗМІ знайдеться місце і для працівників нерентабельної районки. Щоправда, не поточнює, як їм до травня прожити без зарплати.